Згадуємо його ексклюзивно в студії телеканалу НТА з мамою Андрія Ольгою Кузьменко. Пані Ольго, доброго вам вечора. Добрий вечір. Найперше дякуємо від імені телеканалу НТА. Знаємо, що в цей день дуже багато лунає запрошень відвідати пам'ятні вечори Андрія, що ви знайшли час і завітали до нас. І найперше запитання буде, можливо, десь важке, але як ви, власне, проводите ці трагічні дні, ці пам'ятні дні в лютому, коли от в 2015 році трапилася така подія відтоді? Дуже страшно, дуже тяжко їх проводиться. Зараз вже третій рік фактично Андрійчика нема. Зараз тільки було людей нових, якби до тих друзів, що приходили, знаєте, перший рік я не фіксувала, перший рік багато було, бо це ж було після третьої, перша річниця. Друга річниця, ну якось так менше, більше, спокійно, а може просто не реагувала ще на це все. А сьогодні це вже було дуже багато. Друзів, людей, канали. Я цілий тиждень той робила, що я телевізійна зірка, розумієте, така трагічна. Пані Ольго, я думаю, що зараз нам варто згадати буде останнє відео, яке було опубліковане Андрієм. Його опублікували вже після того, коли трапилася трагедія. І, власне, те, що він в цьому відео сказав, теж пропоную після того обговорити. Дельфіна. Не хочете до своїх мерсах, лексусах сюди, на сафарі, протрясти свій целлюліт жирний? Тут би совість бистренько включилася. Пані Ольго, правдивість і вміння говорити правду в очі і публічно – це ще одна із тих рис, за яку ми любимо і цінуємо Андрія. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що ви не завжди бачили ці його висловлювання в інтернеті, тому що почали інтернетом користуватися пізніше. Коли ви почали бачити оці всі висловлювання, ці всі відео, які він записував, і звернення до президента, звернення до народних депутатів та інші, якою була ваша реакція? Тому що ви завжди казали, що ви хотіли, щоб він був у вас звичайним хлопцем, а він виріс тим, ким ми його пам'ятаємо, знаємо, цінуємо і любимо. Він, я в інтернеті серйозно, фактично, з дня його загибелі, не з дня, ну з часу, там, скажімо так. У мене такі дівчата були, журналісти, дві дівчинки, які приходили і мене бавили від рана до вечора. Тим бавили, що ми з ними освоювали інтернет, бо треба було чимось зайняти мозок. От, і вони мене, то я тоді вже почала бачити, що де, там, знайти собі, подивитися. Я просто не думала, що до такої степені вже, знаєте, він же то саме говорив і вдома, але я не думала, що до такої степені можна так відкрито і різко сказати просто на камеру все, і то було вже так сказано відверто, що відверто. Він не тільки в своїх промовах висловлював те, що думає про країну і про той стан речей, який є в країні, але й в своїх піснях. Одна із них, можливо, багато хто вважає цю пісню десь більше гумористичною, все ж вона показувала, якою є Україна, який є стан речей в Україні. Це пісня «Маршрутка», тому зараз згадаємо кілька секунд з цієї пісні. Пані Ольго, от з дитинства ми почули, всі друзі згадують, знайомі, що він з дитинства був настільки активним. А всі ці образи, які в своїх композиціях використовував Андрій, йому хтось надавав ці образи, хтось спонукав його до цих образів, чи він сам брав їх від життя такого, яким його бачив? Я думаю, хтось спостережливість його це все робила. От якась там тема могла надихнути, як розказують за пісню «Говорили і курили». Запізнювалася його теща на літак, і її повинен був відвести Костік, той басист. Басист не приїхав і каже: «Андрій, я проспав, і значить, лишиться теща без літака. Андрій швиденько, то все у нього, швидко бере тещу». І вони мчать на аеропорт. І десь там на переході, де метро, вхід-вихід, він постоїв, ну скільки там, ну хвилину може постоїв, та побачив той народ туди-сюди, як муравлі. І от він приїхав назад і Костіку каже: «Костік, тобі такий, каже, вдячний, я, каже, пісню написав за цей час». Розумієте, і так виявилося, він, по-моєму, там навіть нічого не справляв. Якщо він її от виносив, так, якусь там тему, то він її писав за один, от він присів, він її написав, він дуже рідко щось там поправляв, бо коли поправляв, це вже, знаєте, ну, натхнення було, а потім, ну, якісь технічні там ще можуть бути. Я рахую, що ті всі пісні його автобіографічні. Тому що, якщо тема надумана,
з неї хіта не вийде. Ніколи. Єдине, що він уже тоді і олігархи, і отой голова така ніяка, та за того. Я кажу: Андрійко, слухай, ну як вони там десь чують, вони думають, що не про них. От, то, що він бачив життя, бачите, він вже входив в різні сфери, та? Він і так, і сяк, і він так тільки ходив, і він то все собі на таку плівочку десь там, якийсь момент видавало це. Якби він надумував теми, він би їх не міг 450 написати. 450, ми коли почали авторські права вирівнювати, там все, 450 навіть більше, бо там ще є всякі ті такі, котрі не пустиш на люди, та? От. Так що писалися вони швидко. Один оту мовчати, то він сів о 6 ранку, каже, Світлана сидить, такий весь лохматий на ліжку, і щось там швиденько пише, потім скоро у студію, і потім зі студії прийшов, каже, ну, Рєнтож, як він казав, Рєнтож, Свєнтож, всяко, іди послухай пісню мовчати. От таким чином народжувалися пісні. Пані Ольго, а з ким він радився стосовно творчих планів? Зрозуміло, що десь життєвих порад питав у батьків, бо і як коли вступав в університет, теж з вами радився, і ви йому пропонували стати лікарем, і зрештою він став лікарем. Стосовно творчих планів, з ким він найчастіше радився? Тому що молодим виконавцям після того, коли став відомим, він давав дуже багато порад і багатьох привів в світ музики. Тому що він сам пройшов той шлях, тому він і радив. Тобто він знав, звідки починати, з нуля. Розумієте, коли ти маєш грошей на розкрутку, на мас-медіа, зазвичай як робиться, маємо 100 тисяч доларів на розкрутку. І ми заплатили скрізь за ефіри, і ми в один момент випускаємо якусь хіт якийсь. Вже людина йде і там, ви починаєте її наспівувати, ви починаєте все. І так робляться хіти в елементі, це така технологія. От. А в нього це було все, чолом пробиває стіну. То він їм розказує, як чолом пробивати стіну. Пані Ольго, є ще одна пісня, яку нині всі ми співаємо своїм матерям. Це пісня про маму, тому коротенький уривочок з неї також послухаємо. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Про внучку спитати вас хочу і я. Як зараз дочка Андрія? Я знаю, що вона навчається теж у медичному університеті, пішла медичними стопами батька. Та як взагалі, як часто ви з нею спілкуєтесь? Тому що ви розповідали в одному з інтерв'ю, що у вас була колись традиція їздити в маленькі готелі, відпочивати, там пити цілющу воду. Чи зараз ця традиція зберігається? Ну, так, цього літа і позаминулого літа були в Трускавці. Ми довший час їздили з нею в Моршин, бо там потребувала дитина моршинської води. І ми все собі вибороли посередині літа від тата і мами. Так? І коли тато з мамою були там десь спочатку, ні, ми ліпше там до Франції десь там, то вони приїхали нас відвідувати, а я до доктора кажу, сестра, я був там такий низенький доктор, і я кажу, Ярослав Рестович, значить, прийде тато і мама, бусі, то ви не дивіться, що то прийшов Кузьма Скряб, тато і мама, і розкажіть їм, що таке лямблій. То Андрій звідти прийшов, був такий, він же ж такий був 1,90 м, там що трохи, прийшов такий, так під 1,60 м. Тобто розказали, що, до чого. І більше ми не мали проблем, що треба з дитиною їхати пити воду. Тому що тільки та вода бореться з тими такими всякими непотрібними. То їздили багато разів, 5 в Моршин, а тепер ми їздимо з нею у Трускавець, тепер п'ємо іншу водичку. Маленьким готельчиком. Коли онучка була меншою, завжди вас називала Боля, а баба так Оля. І зараз теж так називає, так? В цій пісні про маму також йшлося слова, що ви можете сидіти за столом, говорити про різні речі. Наші журналісти минулого року, коли були у вас в гостях і також знімали сюжет про Андрія, то тоді батько розказав, за яким саме столом сиділи і де, власне, можливо, навіть народилася ця композиція. Проходили от у цьому куточку на тому дивані наші зустрічі. От. І як він співає, що у пісні мам посидимо у кухні, про щось поговоримо, то ті розмови проходили як у кухні, то отут.
Отам на кухні спілкувалися, там на кухні, напевно, і народилася ця композиція. Зараз хочу перейти до речей десь менш, напевно, приємних. З'явилася інформація, що цьогоріч у Львові нарешті реалізують громадський простір «Місця щасливих людей», який вже дуже давно ініціювали, хотіли реалізувати, навіть створили його проект. Але в 16-му році, якщо я не помиляюся, ви разом з чоловіком відмовилися від цієї ідеї. Чому відмовилися? Та тому, що воно не виконувалося, ця ідея, і вона так настільки тяжко йшла, знаєте, що потім ще була така штука, що сказали, у нас же є благодійний фонд, Андрія, зробіть окремий рахунок, і якби оголосили, що туди на сквер можуть кидати, ну, ясна річ, тільки львів'яни, так, до того їхнє місто, кидати кошти. Там за два місяці було, я ж кажу, там було один хтось дав 1000, два по 100 і 200 всього. Я подивилася на цей уже тоді, коли я вирішила, що я відмовляюся від того проєкту, тому що така думка до мене донесли, що казала, що Ольга Михайлівна збирає на сквер Андрію. Це було так, ніби тебе вдарили. Я не повинна будувати сквер Львові. Андрій свій простір має, у Гріховичах у нас там є. Так, Гробовець, і там є простір. От, свою дорогу, свої сліди він, я думаю, лишив. Якщо бути скромним, то бодай би маленькі, так, сліди лишив. І те, що він міг зробити, це його пісні, це те, що він віддав, то, що він ставав на захист, то, що він не рахувався, що а мені не можуть не пустити на канал, мене можуть не пустити так на екран, що і відбувалося дуже часто. Тому що вони знали, що він може сказати, ну, любе, фактично, такий не передбачуваний. Як він мав то сказати, він близько це сказав. Ну, насправді, так, насправді, сьогодні також публічне обговорення на сайті Київської міськради, я так розумію, ведеться щодо того, аби в столиці назвати честь іменем Скрябіна. А сьогодні дуже багато вечорів пам'яті Андрія. Один із таких відбувся в домі Франка. Це музей імені Івана Франка у Львові. Там були наші журналісти. І давайте зараз без коментарів побачимо, як все відбувалося і що про Андрія говорять. Нехай добро на землю випаде сіго, і краще стане кожна людина. Вирішили, що давайте зробимо такий квартирник у форматі, запросимо кілька людей з гітарою, показуємо кілька інтерв'ю, аудіокниги, уривки, просто позгадуємо спогади якісь наші власні. Я щороку відвідую такі заходи. Андрій Кузьменко для мене був дуже важливою людиною в житті. Я був з ним особисто знайомий, познайомилися ми з ним у 2011 році на фестивалі «Захід». Багато гарних порад дав, ще деякий час спілкувалися. Він особисто для мене є великим, дає велике натхнення мені по життю. Ось такі заходи на честь пам'яті Андрія влаштовують у Львові, і ми віримо, що це відбувається і всій Україні. На завершення нашого ефіру є ще одна композиція «Плисти проти течії». Андрій завжди казав, що він також пливе проти течії, тому мусимо це розуміти. А вас на завершення ефіру хочу сказати таке. Дуже багато прихильників Андрія сьогодні залишається, і ті, хто підростають покоління також з кожним роком, якщо починають слухати його композиції, закохуються в простоту, в людяність, в те, що там звучить. От що би ви хотіли цим прихильникам сказати? Яким ми маємо знати Андрія, крім того, що ми вже чули? Знаєте, я завжди говорю про те, що зараз виросло покоління, яке зв'язане фактично з культурою цілої земної кулі, правильно, тому що є інтернет, і вони розбираються, де погано, їм не треба на 9-й поверх лізти з радіо і ловити польську там і так далі, і англійські групи, так як Андрій сидів на цих. Їм дуже, їм повезло, вони живуть в таку епоху. Я дуже поважаю молодь, яка розумна, яка вчиться, яка працює, яка стільки на себе натягує, скільки можна. Зараз такий час, скільки натягнеш, то буде твоє. Не чекати, щоб тобі ще завдавали його. Ти тяни сам і так. Пробуй йти з тим весь час вперед. І я молодь дуже поважаю, і мене дуже тішить, як до мене теж пишуть. Зовсім молодь, 14 років, з Харкова. Ну, пожалуйста, ну, розрішіть мені, включіть мене у своїх друзів у Фейсбуку. Розумієте? І потім та дитина мені присилає якісь сердечки, якісь голуби. Ну, тут про молодих, про дітей. Але ж є і доросла молодь, яка теж, з якою я спілкуюся у Фейсбуці. Я дуже, я щаслива.
тому що та музика має якесь майбутнє на якийсь час, якби воно от зараз Андрійчика не стало, і не стало би, перестало би співати, перестало би ці вечори, це взагалі прекрасно. Ніхто ж не наштовхує, ніхто ж не говорить. Безумовно, всі самостійно це організовують, так. Тому що знаємо про Андрія те, що знаємо, що він був великим насправді співаком і великою людиною, і великим українцем, зокрема. Дякуємо вам за такого сина. Дякуємо вам ще раз за такого сина. Я нагадую глядачам, що Ольга Кузьменко, мама Андрія Скрябіна, ексклюзивно сьогодні в студії НТА. Ну і на завершення хочемо все ж таки композицію Скрябіна «Плисти проти течії» завершити. Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди, так скучно плисти по течії з ними.